Звільнені від незаконних бандформувань населені пункти на сході країни далеко не одразу починають жити спокійно, у повному розумінні цього слова. Ворог залишає по собі багато сюрпризів – заміновані території. Коли йдуть військові, на авансцену виходять інші герої – рятівники. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій з Миколаєва почали роботу в зоні проведення антитерористичної операції в 2014 році. Миколаївці були серед тих, хто розміновував Слов'янськ, Северодонецьк та багато інших населених пунктів та їх околиці. Наш співрозмовник Володимир Рослий – старший водій сапер групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Він – корінний житель нашого міста і професію обирав, спираючись на колишній вибір обох батьків – військового та медичного працівника. А Володимир свого часу пішов у пожежники. Починав я ще в заводі Чорноморська. Там був спецупо, починав я там служити. Ну, потім розформували і перевели далі, попав в отряд сюди. Мотивація для нього залізна, він впевнений, немає роботи важливішої, ніж допомога людям. Робота твоя нужна, не займайся чим-то ненужним. Займайся нужним для людей, я вважаю, що це дуже важлива робота. Володимир, як і більшість українців, ще коли тривали події на Майдані, покладав сподівання на позитивні зміни. І в жахливому сні не міг собі уявити, що згодом в його країні почнеться війна. Думав, що все міняється к лучшому. Ніколи не думав, що війна буде. Думав, ну, буде. По-любому розумів, що хорошо не буде зразу. Щоб все зразу раз і стало ідеально. Не буде. Ну, ніколи не думав, що війна буде на Україні. Ще і как бы с Россией, где у меня родственники в России, знакомых много в России есть. Как бы, никогда не думал, что так, что такая ситуация будет. Те, що це саме війна, Володимиру не хотілося вірити. Втім, почали надходити звістки про загибель людей. Когда начали рассказывать про погибших ребят, что начали гибнуть люди, что начали разрушать мирные дома, мирные поселки, ну, тогда уже было понятно, как бы, что это навряд ли закончится. Все-таки как бы надеялся, что закончится все быстро, что оно все как бы пройдет, там, ну, успокоится и все. А потом уже, когда туда как бы попал первый раз, то как бы понятно было, что быстро это, ну, не закончится. А невдовзі надійшов наказ їхати на схід. З миколаївських фахівців не було жодного, хто б відмовився. Всі, хто виїжджали, всі їхали по собственному желанню, всі ніхто нікого не заставляв, не гнали. Що от треба їхати, от обов'язково, там, в приказному порядку. І ми їхали, всі сказали, треба їхати, все, ми всі зібралися і поїхали. Було це в серпні 2014 року, коли в Донецькій та Луганській областях тривали найактивніші бойові дії. На той час було вже кілька звільнених від терористів населених пунктів. І розмінування було важливим елементом відновлення мирного життя, адже бойовики мінували все – від приватних осель до цвинтарів, опор мостів та електромереж. Ми поїхали в Слов'янськ, були на розмінуванні там. Ну, Слов'янськ – не сам город, і ближайша територія, поселки там. Потім зі Слов'янська ми їздили з водолазним розчетом туди. Нас відправили в Сєвєродонецьк, ми перевіряли опори мостів, які підірвали. Проверяли там мости, понаходили там боєприпаси, самодільне взривчасте устройство. Об'єктивно, якщо б не робота саперів, жертв серед мирного населення на сході країни було б набагато більше. І військові, які знають, що таке міни, розтяжки, гинули чи не щодня. А що говорити про пересічних жителів регіону? Люди там вже починали жити мирною життю, починався встраювати немножко город. Ми туди приїхали, там ще ні світа не було, нічого. Тобто потихоньку починало все налажуватися. То есть вот даже вот электрики там были на какой-то подстанции дальше от нас. И подорвались люди. Пришли туда, а там растяжка была. И люди подорвались. Плюс там леса есть. Там вот Славкурорт. Там есть вот Славкурорт, там большой лес. Но в том лесу было много растяжек. Были боеприпасы были, которые не сработали. Разные взрывчатые вещества были, разные боеприпасы, разные взрывчатые материалы. Володимир та його товариші щодня працювали з вибухонебезпечними предметами. Робота ця потребує надзвичайної концентрації уваги, серйозних знань і вмінь. І так, це страшно. Тому що ніколи не знаєш, який сюрприз вигадав ворог, як замінував.
Володимир навіть каже, що страх має бути, саме він береже. По-любому боїшся. Ну, тот, кто не боится, ну я не знаю, дурак только ничего не боится. Если перестал бояться, ну, не надо работать просто, вот и все, если перестал бояться. Страх все-таки, главное, чтобы не паника была. Главное не паниковать, и все. Страх по-любому, ну должен быть, ну а как, ну по-любому он присутствует. Робота саме миколаївського розрахунку полягала у наступному. Ми були з водолазним розчетом. Ми обслідували там на самому Славкурорті і соляні озера. Ми обслідували самі озера, доставали з води боєприпаси. І потім ми були на там Ніколаївка, із Ніколаївської ТЕС. Там є підводні канали. Вода, яка йде до цієї ТЕС, там охлаждення. От ми перевіряли ці канали. Обследовали полностью эти каналы, доставали оттуда боеприпасы и их уничтожали. Володимир розповідає, там на сході так само світить сонце, йде дощ або дує вітер. От тільки сама атмосфера навіть на звільнених територіях зовсім інша. Люди знервовані і напружені. Ніколи не знаєш, що думають у тебе за спиною місцеві жителі. Хто тобі друг, а хто ні. Другая атмосфера. Люди, даже мирные жители, которые там пережили все эти обстрелы, все это как бы по-другому относятся, и дети боятся громких звуков, как бы все это есть. Но все равно входят же в мирную жизнь люди. Потихоньку, все равно, мне кажется, к хорошему лучше, быстрее привыкают, чем к плохому. У нас флаги были украинские на машинах. Были такие, которые говорят, никогда не обращал внимания на флаг, а сейчас у меня гордость берет, что флаг вот тут украинский есть. А были такие, которые там бабушка идет, говорит, я посмотрю, как вы драпать будете, когда наши мальчики вернутся. По-разному, отношения были разные. Мы жили в общежитии под училище. Это было лето, студентов не было никого, мы там жили. Ну и не знаю, насколько правда, так одна из вахтерш, которая сидела внизу, говорила, что у другой женщины, тоже вахтерши, там мы ее ну, наглядно знали, здрасте, здрасте. Так. Отец и сын ушли вместе с ополченцами ихними в Горловку. Где-то на Горловку, когда отступали, где-то сейчас в Горловке, они говорят. Отец и сын, она была вахтерша, у нас внизу сидела в общежитии, где мы жили. У Володимира збереглось багато вражень, отриманих там, на сході. Але був один епізод, який врізався в пам'ять найбільше. Сталося це у Северодонецьку. Рятувальники приїхали до гуртожитку, де тимчасово проживали, аби зібрати речі та їхати далі. Ми приїхали своїми машинами під общежитие, де ми жили. А там жили, якщо я не ошибаюсь, по-моєму, з Первомайська, біженці. Ну там скамеечка така возле входа є. Сиділа жінка, був мальчик, года два, мабуть. И мы приехали машинами под общежитие, там вещи забирали, так вот. С машин вышли, мальчик начал плакать и кричать, мама, это дяди в форме, они сейчас стрелять будут. Начал плакать, истерика прямо у ребенка была, начал прятаться за мать. Еще как бы думал, уже подойти и сказать, там, дядя хороший, потом думаю, не дай бог, еще подойдешь, еще хуже будет, лучше. И так мы быстро проскочили в общежитие, собрали вещи, чтобы не бегать по 100 раз. Быстро все вынесли в машины и уехали. Володимир був на сході кілька разів. Вдруге його розрахунок піднімали по тривозі. У Сватовому Луганської області почалась пожежа на складі з боєприпасами. Почали вони горіти 8 часов вечора, то вже нас підняли по тривозі. Ми в 12, приблизно десь около 12 часов ночі були вже тут на роботі. Грузили бронежилети, каски, ну, імущество своє. В 6 утра ми відсюди виїхали, і на наступний день ми вже були там. И после обеда уже работали. Мы туда приехали утром и уже начали работать. Много боеприпасов, которые лежали сверху на поверхности. Они разлетались от взрыва. Как бы, и были на поверхности много. Ну а так для поиска есть же приборы, металлоискатели, щупы, лопаты, чтобы выкапывать. А если... Ну, надо все аккуратно знать, как обходиться с боеприпасом. Для этого и учат, для этого мы... Учимся, переподготовку проходим. Ну и плюс, конечно, да, мы были на складах Новобогдановки. Там тоже посмотрели разные боеприпасы современные, которые как бы есть, были на разминировании этих складах у Запорожской области, mm-hmm. когда Новобогдановка вот взрывалась. Работали мы там. Там как бы больше именно наглядно и на практике больше современные боеприпасы были. Потому что до этого мы в основном работали по боеприпасам часов времен Отечественной войны. Особливої різниці з боєприпасами, яких часів працювати, немає. Хіба що з сучасними можна виготовляти більш небезпечні засідки.
Любой боеприпас для чего он надо? Для того, чтобы убивать людей. Поэтому надо обходиться аккуратно, знать, какой боеприпас можно двигать, какой нельзя передвигать, переносить, перевозить, транспортировать. То есть особенности уничтожения боеприпасов. Есть разные боеприпасы по-разному срабатывают, по-разному работают. Разные боеприпасы все разные. От надо знати і вміти обращатися. Розрахунок Володимира не був на передній лінії. Працювали вже на звільнених територіях. Втім, роботи вистачало. Є ж різні розчути, різні задачі у людей ставились. Утром розвод проходили, і так, група туди, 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 туди. Все, роз'їхались, посмотрели. От Слов'янські були, приходили просто люди в городську адміністрацію і говорили, там, ви поїдьте, провірте кладбище. Тому що, говорить, там стріляли. Крепкие бои там были, посмотреть хоть что с могилами, может поправить что-то надо. А боимся туда идти, потому что там вроде батарея стояла, говорили. Боялись туда идти люди. Вот одни поехали туда проверять, другие поехали дальше проверять, там объекты разные народного хозяйства. Там фермеры приезжали в поля. Вот у меня там поля, лежит поля, на поле, поля, я, да, я боюсь, проверьте поля. Как бы. И, ну, у каждого задачи были разные, как бы. Все по разминированию, ну, в разных местах. Володимир Рослий – учасник бойових дій. Втім, статус цей отримав задовго до початку війни на території України. Чи не щодня виїжджає на виклики по всій області – відлуння Другої світової. І зараз багато людей знаходять у себе на подвір'ях, полях, водоймах снаряди тих часів. А двічі на рік миколаївські рятувальники їздять на Кінбурзьку косу. Море приховує безліч таємниць, особливо в затоплених військових кораблях. Там є затоплені суда за час війни з боєприпасами. Ездим с водолазами и достаем. Вот сейчас в воскресенье будем выезжать на Кимбур, проводить дальше работу. Ездим два раза в год. Весной и осенью, когда сезон, до сезона и после сезона. Чтобы отдыхающих уже не было, чтобы уже спокойно было. Ездим, достаем боеприпасы с этих кораблей военных, затопленных, и уничтожаем. Минулого тижня рятувальники відзначали своє професійне свято. Володимир разом з іншими був на бойовому посту, саме на Кінбурні. Але це зовсім інша історія.